Судове засідання розпочалося пів на 11-ту ранку. Його перенесли через відсутність адвоката обвинуваченого. О 14-ті перед оголошенням вироку Геннадію Епіфановичу, обвинуваченому у вчиненні смертельної аварії, суд надав останнє слово. Суддя Олександр Костюкевич задовольнив прохання обвинуваченого не знімати його на відео під час цього. Прийму будь-який вирок, який винесе високий суд, і буду нести покарання. Але враховуючи те, що не було з'ясовано купу обставин під час досудового слідства, під час суду, судового розгляду справи, тому я про це наголошую і вважаю, що це дає мені право звернутися в апеляційну інстанцію на повторний розгляд цієї справи. Нагадаємо, смертельна аварія, у вчиненні якої обвинувачують екс-керівника карного розшуку міліції Луцька Геннадія Єпіфановича, трапилася 21 лютого 2019 року на автодорозі Луцьк-Маневичі. Чоловік на мерседесі врізався в машину таксі. Через це автівка вилетіла на зустрічну смугу і зіткнулася з автобусом «Богдан». Внаслідок зіткнення 44-річний водій таксі Олег Мирошников та 32-річна пасажирка Софія Швець загинули на місці. Її 9-річна донька потрапила до реанімації. Геннадія Єпіфановича затримали на місці ДТП. Результати експертизи того дня показали, що екс-правоохоронець був на підпитку. Максимальне покарання передбачене за вчинення аварії, в якій загинуло кілька осіб, 10 років позбавлення волі, каже речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич. Прокурори наполягали на максимально суворому покаранні винуватцю, тому що йдеться про загибель двох людей і тяжкі тілесні ушкодження, які отримала малолітня дитина. Був складний процес, і прокурори доклали максимум зусиль для того, щоб він завершився справедливим покаранням для винуватця ДТП. Єпіфанович не визнав своєї вини і не відшкодовував матеріальної шкоди потерпілим, сказав суддя Олександр Костюкевич під час зачитування обвинувального вироку. Докази, зібрані у справі, суд назвав такими, що повністю доводять вину екс-поліцейського. Вважає доведеною вину обвинуваченого Єпіфановича у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. Єпіфановича Геннадія Святославовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді позбавлення волі на строк 9 років 6 місяців з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк 3 роки. Мати загиблої в аварії Софії Швець Надія Дричик вирок суду прокоментувала так. Нам дуже тяжко жити без дитини, дітям тяжко жити. Не знаю, яке може бути суворе покарання. Ми наказані більше, як він. Все, що я можу сказати. В загиблої залишились дві доньки. Менші 6, старші невдовзі має виповнитись 12. Донині дівчинка проходить реабілітацію, каже батько загиблої Ярослав Дричик. Злочинець покараний справедливо. Справедливо покараний. Можливо, за такі злочини треба ще суворіший закон. Зокрема, позбавлення волі, а пожиттєво, якщо ти позбавив життя двох людей і скалічив дитину неповнолітню, яка потребує реабілітації, яка потребує подальшого лікування, це закон має бути найсуворіший. Суд задовільнив вимогу родини загиблого водія таксі Юрія Мирошникова компенсувати їм 600 тисяч гривень моральної шкоди та 22 тисячі матеріальної. Також Єпіфановича зобов'язали компенсувати обласній дитячій лікарні витрати на лікування дитини та судові витрати. Рідні Софії Швець кажуть, що поки вирішили позов про компенсацію моральної та матеріальної шкоди не подавати. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.